На сьогодні від 52 до 62% розлучень припадають на українські сім'ї. І якщо ви вже вирішили остаточно розлучитись, то Сімейний кодекс України передбачає декілька можливих варіантів розірвання шлюбу. Шлюб може бути припинено внаслідок смерті одного з подружжя, оголошення його померлим, а також за спільною їхньою заявою або одного з подружжя. Найбільш поширеним випадком розірвання шлюбу без звернення із позовною заявою до суду є подання до органів РАЗ спільної заяви подружжям. Законодавство передбачає дві окремі форми заяви про розірвання шлюбу. Спільною заявою подружжя розірвання шлюбу проводиться органами реєстрації актів цивільного стану за місцем проживання подружжя або одного із них, тільки за умови, якщо подружжя не має дітей, є взаємна згода на розірвання такого шлюбу, якщо один із подружжя визнаний безвісно відсутнім, а також визнаний недієздатним. Перелік документів, який необхідний для розірвання шлюбу органом РАЦ, це є заява про розірвання шлюбу, також свідоцтво про шлюб. І у випадку, якщо розірвання шлюбу проводиться за заявою одного з подружжя, це рішення суду про визнання особи недієздатною чи визнання особи безвісно відсутньою. Можлива і дата перенесення припинення шлюбу, якщо подружжя не мають можливості з'явитися до РАЦу. РАЦ складає актовий запис про розірвання шлюбу протягом одного місяця з дня подання такої заяви. Також подружжя має право відкликати цю заяву протягом одного місяця з дня подання такої заяви. У разі, якщо подружжя не може з'явитися для реєстрації розірвання шлюбу до РАЦу, вони подають письмову заяву, і реєстрація розірвання шлюбу переноситься на інший день, проте цей строк не повинен перевищувати одного року з дня подання такої заяви. Також є випадки, коли шлюб між чоловіком та дружиною не може бути розірваний без звернення до суду. Як відбувається розлучення в судовому порядку? Заява, свідоцтво, оригінал, паспортні дані. Там вже в судовому порядку, якщо треба якісь докази. Але перше чергове, що треба подати, позовну заяву, оригінал квитанції про сплату судового збору, всі копії документів, паспортних даних, які посвідчують особу, яка подає, і відповідача, на кого подається, і оригінал свідоцтва. І свідоцтва дітей, якщо є діти, свідоцтва дітей, копії свідоцтва дітей. Також, щоб подати позовну заяву, треба сплатити судовий збір. Судовий збір на сьогоднішній день становить 704 гривні 80 копійок. Першим кроком у судовому розгляді справи є визначення судом строку для примирення подружжя. Якщо, наприклад, одне з подружжя не згідне на розірвання шлюбу, буває і так, що один, наприклад, дружина хоче подати на розлучення, а чоловік каже, що він не розлучався, що він виправиться, що він стане хорошим там батьком, сім'янином, і тоді в такому випадку суд може дати на примирення, але це не повинно тривати більше 6 місяців. Бувають і випадки, коли суд може і не прийняти позов про розірвання шлюбу. Це тоді, коли дружина вагітна або протягом одного року після народження дитини. Це коли суд не може прийняти позов, в такому випадку здійснити розлучення. Також у судовому порядку визначається, з ким залишається проживати дитина. Це обумовлюється з ким. Переважно в більшості діти залишаються з матір'ю в такому випадку. Але це теж в судовому порядку може визначити, хто з ким залишається і на яке утримання буде стягуватися аліменти, чи батько буде сплачувати аліменти, в якому розмірі буде сплачувати аліменти, чи він працює, чи він не працює, чи в твердій грошовій сумі, чи в відсотках. Як визначає рішення суду, в які години може батько брати дитину на прогулянку, на призначення зустрічі. Слід зазначити, що на думку експертів, розірвання шлюбу є не тільки стресовою ситуацією для подружжя, але одночасно і достатньо складним процесом, що потребує врахування багатьох юридичних нюансів.